Болото «Чорне багно» – гідрологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення в Україні. Являє собою сфагнове болото, витягнуте з півдня на північ між горами Бужора на сході та Мартинським каменем на заході, що в межах гірського масиву Великий Діл. Є найглибшим торфовим болотом українських Карпат. Глибина – майже 7 метрів і займає площу 15 гектарів. У 2010 році його включили до Національного природного парку «Зачарований край». Воно цікаве тим, що воно є верхове оліготрофне сфагнове. Чому? Тому що верхові оліготрофні болота, вони мають такі типові види, як їх утворюють ці болота види сфагнум. Тут є 4 види. Верхові болота, вони мають такі особливості, як в них pH, тобто кислотність ґрунтів, становить від 3,5 до 4,4. Це дуже кислі ґрунти. Оліготрофне означає збіднене живлення, тобто тут мало корисних речовин, щоб в екосистемі було різноманіття видів, чи то рослин, чи тварин. Тут є дуже багато видів комах, в тому числі занесених до Червоної книги України, метеликів. І також є багато представників такої родини, як орхідні. Тут зростають на болоті пальчатокорінник плямистий, пальчатокорінник фукса, пальчатокорінник травневий. І на даний час на болоті почав масово поширюватися такий вид, як верех звичайний. А ще на території цієї місцевості можна знайти унікальну росичку – рослину комахоїда. Через цей гідрологічний об'єкт проходить кілька туристичних маршрутів, а тому відвідувачі про нього знають. На територію урочища Багно, Чорне Багно, у нас є два, так би мовити, найбільші такі маршрути. Це один, яким ми сьогодні піднімалися, це у нас є з Підгірного, це через урочище Хрести і до Чорного Багна. Ну і інший, з іншої сторони, це якщо через Іршав йдемо на село Ільниця, звідти у нас йде Кам'янка, Смириковий камінь, Купінкувати урочище неподалік звідси і до території також Богна. Окрім того, це популярне місце для збору ягід та лікарських рослин. Є тут і яфина, і є іван-чай такий. Окрім іван-чая та яфини, тут можна знайти червону брусницю, малину, ожину та безліч інших цікавих рослин. Тож, якщо любите екологічні продукти, прагнете більше дізнатися про рідний край і побачити найглибше торфове болото Карпат, вам на Іршавщину, в Зачарований край.